Попри важке поранення, старший лейтенант Володимир Соловейко не втрачає оптимізму. За легку вдачу друзі та побратими називають його сонячним. На війну потрапив ще під час четвертої хвилі мобілізації як сапер, а потім підписав контракт. 10 днів тому, під час виконання бойового завдання, він підірвався на протипіхотній міні, бо завжди йшов першим. Це була інженерна розвідка з приводу перевірки тих вибухових пристроїв, які понаставляв агресор на нашій території, і в подальшому встановлення невибухових, нами встановлення невибухових інженерних загороджень з метою непроникнення агресора на нашу територію. Вони йшли 2 дні, третій день вже йшли, 7 годин ранку, 17 числа він попав на протипіхотну міну, яка називається «Листочок». Вона йде пластикова, її не бачить радар. І він на неї попав. 26-річному бійцю сильно пошкодило ноги. Понад 2 години побратими на плечах несли Володимира на базу. Там надали першу допомогу і відправили у маріупольський госпіталь. Йому там надали першу медичну допомогу, йому ампутували ногу, до коліна пущі. А зараз в Донецьку йому зробили операцію, поставили, були губку, дренаж. Сьогодні її зняли, шили м'язи і чекають, як будуть зростатися. Нині сапер у Дніпропетровську набирається сил після операції. Попереду ще тривалий період реабілітації – або у Києві, або в Одесі. Там лікарі мають встановити Володимиру якісний протез. Питання лише в грошах, яких недостатньо. Рідні просять усіх небайдужих допомогти бійцю встати на ноги. Забезпечують тут на Дніпропетровську волонтери є і державне забезпечення. А далі, коли вже буде реабілітація, то вже тоді вже треба буде. Самі розумієте, хлопець молодий, йому 26 років, не женатий, дітей немає. Має 2 вищих гражданських освіти, 1 воєнну вищу академію в Кам'янець-Подільському. Так що, самі розумієте, хоче нормального життя. Хлопчина прекрасний, дійсно хлопчина сонячний, наш земляк із Хмельниччини, з Дунаєвецького району, багато навчився, здобув за короткий час величезний досвід. На жаль, напевно, це досвід військовий. Для своїх товаришів він завжди є друг, він завжди дійсно підбадьорює, завжди вміє надихнути добрим словом, своїм добрим, гарним настроєм. Перерахувати кошти можна на банківську картку Володимира Соловейка. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Або ж телефонуйте сестрі військового Світлані Белінській.